треба доставати шорти. Я повторю цю фразу, яку не хотів сказати в перебивці. А чому доставати шорти? Тому що я, як антилопа гну, лечу обабіч Еріки за цей прекрасний стенд, тому що в нас зараз буде моя рубрика. Де вона? А вона ось тут, in my hand, як казала вчителька австрійської мови. Секунда, і я, як антилопа гну, вже тут. А Юра, як страус Ему, чомусь зараз згадав ту тваринку. Друзі, в нас зараз рубрика «Актуальні в мережі». Через секунду я до вас повернуся. Нікого не секрет, що ведучі ранкового шоу також ведуть весілля. На правах реклами, на правах реклами, ні. Чому я вибрав? Тому що наробило шороху весілля. Так. Одне в світі. І це ніякий не український олігарх видавав когось заміж, як ми привикли. Ага. Весілля було в дуже розвинутій, багатій країні Індія. Це саме найдорожче? В Індії відгуляли найдорожче весілля у світі. Ну, я перепрошую зараз, якщо нас дивиться пан Редді, власне, батько молодої. Тому що я хочу сказати його ім'я. Індійський політик Джанардхана Редді, пане Джанардхана, моє вітання. Забагато букв в цьому слові для Максима. Забагато Джанардхана Редді, політик, на весілля доньки витратив 74 мільйона доларів. Ти скажи мені, а чого не я з тобою вів то весілля? Не знаю, подейку, що там були пропозиції до Еріки, але... Не стягнули мій гонорар? Не стягнули мій гонорар. Просто знімали, щоб ви собі розуміли, то весілля 8 болівудських режисерів. Ого. Тобто його потім ще 400 років будуть показувати по телеку. Монтувати. Так, що мені сподобалося, ну, один з елементів весілля – запрошення. Угу. Запрошення до гостей приходили в такій коробочці, позолоченій з діамантами. Вони відкривали, там була вмонтована маленька плазма. І всі могли подивитися передвесільний ролик. Прямо при запрошенні, поняв? Нічого собі. Капець. Коротше, сарі. Молода. Це... Ні, сарі – це одяг, Юра. Молода сарі. Так. Сарі – це той одяг, ну, національний. Їхній одяг коштувало 2,5 мільйона доларів. За сарі, перепрошую. Та як нас деколи Львів, навіть не прибирали трошки за сарі, а там якби 2,5 мільйона доларів. Плаття і прикраси обійшлися в 12,4 мільйона доларів. І тут дуже мені перегукується, власне, пан Джанардхана з деякими українськими такими скандальними. Тому що Редді, він вугільний магнат, один з найбагатших політиків, тобто не найбагатший, один з найбагатших в Індії, був міністром штату Корнатака. А мені що так кричати, скажи? Тому що я дуже люблю цей штат. Ага. Можливо, я буду вести день міста Корнатака. В общем, друзі, що його пов'язує з нашими? Те, що він відсидів 3 роки у в'язниці за звинувачення у корупції, але минулого року його випустили під заставу, і, будь ласка, за 74 мільйон доларів дочці весілля. В мене є два питання. Так. Якщо ти... Якщо можна про Корнатаку не запитати, я ще не добре, якщо ти заглиблювався. Перше питання. Так. Скільки дарували в конвертах? Я не знаю, будинки, людей дарували, проводили. І друге питання, чи були в кінці голубці? Ну, я знаю однозначно, що в кінці з молодої знімали сарі. Знімали сарі? Підгоріла сосна. Під індійський мотив. Весілля тривало 5 днів. Присутніх лежав... 5 днів, як Франківську. Івано-Франківськ. І, я би сказав, Перегінць і Карнатака, тепер міста побратими. Були 300 поліцейських службовими псами охороняли то все. Людей возили на каретах, на волах. Ну, таке от... Таке весілля. Але 5 днів весілля. Але подейку... Чекай, я наскільки знаю, дід він згадав про Франківськ. На Косівщині там буває таке, що і тиждень гуляють. Ото і на Львівщині буває, знаєш. Ні, ну там як? Неофіційно. Неофіційно, а там таке буває, що розумієш, що там кажуть, що там село просто... Все, інфраструктура в селі стає. Вмирає, амбулаторія тільки відкрита. Там лежить постійно фельдшер. Лежить. Що треба блять гула, зайшов сам, знайшов свою таблетку, пігулку з'їв. Просто подейкують індійські ЗМІ, що не відбило. Не відбилося весілля, ні? Певно платять. Сарі. Сарі, звісно, схавали 2,5 мільйона доларів. Я би мав 2,5 мільйона доларів, перепрошую, я би питався, скільки коштує Волинь. А наразі закрали. Причому футбольний клуб. Так. Я думаю, що квартяни так. Забирайте. В мене з актуального все. Молодець, дякуємо тобі, Максим. А я, в свою чергу, дуже дякую. Джанардхана Редді, щастя вам, молодята, і на небі, і діточок, як на небі зірочок. Тому що прийшла молода пара до мудреця, а це ми розкажемо в наступній нашій передачі.